ходом и западом. Лишь не знаю, а сам его следует. Так знают, ничего не хмелили. Так, допрацював Мирослав Сенчич на Запоріжжі до 1996 року. Коли один колега Полупа повідомив йому з Коломиї по телефону. Вертайся до Коломиї. Там тобі виділили однокімнатну квартиру, щоб ти нарешті мав можливість повернутися у свій рідний край. Я так сам на себе дивлюся, сам себе питаю, чому я живий? Я ніколи не думав дожити до цього часу. Чи може людський організм стільки витримати, як мій витримав? Інші поруч погинули. Може залишив мене Бог, як вже мене свідка, щоб то вам тут розповісти, аби донести людям, щоб вони